Шуба шубу выбирала. Шубу шуба примеряла. Ну. Продавщицы пошуршите, шубу в шубе причешите. Самойчик, вот так хай брюки, чи наверх? Та ти що, з ума сошла наверх сапог? Отак. Отак, да? Да. Подіваю для того, щоб до шуби було видно як. Я придержу такого. Ти деньги на шубу взяла? Ні, його не трохи. Як ні? Так долари бери. А ні, ото що ти давала. Долари, кажу, бери на шубу. Зачем? А як ти хотіла? А хто буде платити? Я в шоці. А скільки треба доларів? 1000 Що, тоді шуба не треба? Та я шучу, пішли, я куплю. Ні, ну в мене є. Іди. Вона теж з палкою, іди рядом з бабкою, ставай отой. А вон бабка стоїть, ти рядом, вставай, іди. Ти що смієш? А чого, і ти будеш? Я такий будь маю, тобі, вона. Тобі много, тобі много дадуть. Будеш кричати, я мама забила. Мам, наверное, не сюди, куди ти пішли? Джекі Чан. Джекі Чан, давай назад. Як Джекі Чан. Ну такий мужик, який в фільмах знімався, дрався постійно, Джекі Чан. Давай, давай, бо на тебе мужик-водитель дивиться. Чого? Понравилось йому, вон, дивись. Там уже і... та як... Шо? Мама, лягай туди. Несіть там чо... Мама... Мама, ну подожди, що ти як Чингісхан стоїш? Я щенорки, що є? Потомок Чингісхана, мама. Да, мама хоче карабі. Норку, мама не хоче карабі. Ну. Мама, ти як птіродактик, розчесатися. А ну норочку. А розмір який у тебе? Подобається? Ну, тобто жилет. А, тобто жилет. Та, наверное, она хочет что-то другое. Ну, оце у вас не норки висять, оце своє. А мама така не хоче. Хоче норочку. Це норка, да? Да, да, мам, це норка. Це норка, да? Норка. Точно. Ну, это молода, да, норка? А що, яка різниця? Вам зручно? Ну, не стоїть хорошо. Це 45 тисяч стоїть, мам, норка. Ну это не норка. А шо, это эко-мех. Эко. Эко-мех. Ну, искусственный. А я думала норка. А я думала сова. Так вот это эко, да? Это эко, да. Я, а то точно эко норка. Чингисхан. На зеркало посмотри на себя. Покрутись сзади, посмотри спереди. Ты ж любишь наряжаться, подивись. Пані мама багато хоче в один день. Довольно, спасибо. Друге за 2000 не може купити, а синок мені купив за 16. Якщо б я захотіла, за 50 купив. Марина з Італії продає яйцеклетку. Купив її оптом, положив в морозилку. Кого? Кого купив? Марина продає з Італії яйцеклетку. Положи її, каже, в холодильник. Яйцеклетку? Да. Зачем? Не знаю. Чому вона міста нема в холодильнику, без яйцеклетки?
Чорті що? Ну, имеется в виду, что... В коробочках продают яйца. Взял, десь... Яйцеклетку. Кого? Та не яйца, яйцеклетку. Зачем? Ну, она продает свою яйцеклетку. Ну, а она мне на что? Мені кажуть, купи Маринину яйцеклетку. Ще що? Ще що їй купить? Автомагазин не треба піти, електричний купить. Не треба? Ні, це щоб я собі купив. Ага, всі романки, молять. Ноги попалякували. Это платье шифоновое, тобі, мама. О, спасибо. Іди міряй. Як той попантопав. Красота, Боже. Спасибо, красиво. Можете співати най-най, гітара мається. А інделі так фіалка Монмартр. А ззаді, Самвел. Купайте ззаді, бо так я купаю. Самвел, ззаді, воно по полу валяється в неї. А ну поправ, поправ. Подожди, повернись. Ну повернись сюди. Мама, ти в жопу засунула. Це на що? Ось так. О. Ну ти як в жопу засунула. О, воно тебе стало. Красиво. Вам к лицу. Фигура 74. Фигура хорошая. Фигура такая. И шляпу. Смотри. Да, о, мадам такая красивая. Она это не кажу. Красиво. У меня еще такого не было платьечка. Вообще, класс. Вот так и шапочка. О, приодела. Иди до Наде. Надя там знает. Ну то что мы знаем? На ну. Ну де? Засипай. Ну подійди, подійди. Ну. Підходь ближе до мене. Ну, я то не знаю. Я так думаю, Коль. А ну-ка, подожди. Та що ти кажеш, поки... Та що ти чокнув? Добралась. Добралась. Вітрі Марини добралась. Получилось чи ні? Ні? Красиво саме. Міряйте ту, Тетяна Васильівна, полосочку вам підійде. Яку оцю? Та що? Беріть, міряйте, йдіть поміряйте. Ну, я ж у платі. Вона йому маленька буде. Та знімете плаття, що отут знімайте до половини. Я буду, ну і що? Так. Чи перший раз? Бачусь. Зверху. Ну хочеш на один, цю я цю. Ну, як на платі? Іди платі знімай. Та я буду в трусах. Ні, платі знімай до половини, з плечею так. А, ну я знаю, воно сніметься чи ні, Коля, ну глянь. Дай я подивлюся, ось. Сзади, сзади. Оба-на! О! Боже! Ну, платок красивый. Це трусишка тобі. Надень мамі платок. Це тобі, синочок, все тобі. Спасибо, мама. Спасибо. Це від тебе. Спасибо. Большое спасибо. Хай тобі у 100 тисяч раз. Та повернись. Больше. Сейчас йду. Тапок. Тапок сейчас. Не можу повернутися. Тапок. Ты этого сука. Розбив уже. Та ж потрапив. Пиздиш вас, пиздиш, блядь, носками стиранными. Ты меня открой на завтра. Буду лупить по балди. На завтра рыбу открыть. Рыба! Рыбу открыть.
Открой рыбу на завтра. На завтра рыбу открой, мам. Рыбу мамі, рыбу, рыбу, рыбу. Мама буде їсти рыбу на завтра. Рыбу. Вона буде голодна. Обрвав. Завтра. Завтра рыбу. Рыбу, рыбу. Рыбу мамі, рыбу. Рыбу открой. Мама голодная. Рыбу. Рыбу. Де риба, мама, риба? Де риба? На столі там. Риба. Риба, відкривала рибу. Це кровиряла. Ристі хоче на завтра. Риба. Рибу. Рибу. Мозгів нема, рибу відкрив. Іди сюди. Вот так, подымай до верху. Так вот сам мешает. Давай, мешает. Сильней. Рыбу хочешь, открывай. Я завтра буду ее есть. Давай. Я не могу, что мороз. Давай. Рыба. Рыба. Рыбу. Рыбу на завтра. Рыбу. Она говорит, блядь, никогда не забуду. Вот что ей надо, она будет уходить, она будет кричать. Рыбу, рыбу. Вот, блядь, за горло вот так возьмёт своё резьбу, выдерёт, блядь. Так, как было Адам и Ева, оно так и должно продолжаться. А не всякие там голуби, зелёные и какие хоть что маленькие. А як Адам і Єва, дивись, а як вони далі розмножались? Хто у них був діти у Адама і Єви? Знаєш? Хто був? Діти. Ісус. Був Адам і Єва? Так. Хто у них син? Ну я ж сказала, що Ісус не сміється. Та ні. Каїн і Авіль. Каїн і Авіль чи як? Авіль. Ага. Каїн убив Авіля. Каїн? Был Авель. Остався Адам, Єва і Каїн. Ну да. Це не того, що я грав в театрі. То Каї Герда. При чому тут? Да. То сказка дєцька, кажете. Да. Вона каже, це ти грав його. А далі як вони розмножались? Ну син когось взяв. Кого? Єву? Мать свою? Синя. Ну а кого? Ну от сама подумай, ти, Ярша Лусь, родила мене Едіка, Едік мене убив, ілі я Едіка, лучше так. Я убив Едіка, стався я, ти, Ярша Лусь, родила Сіра, хорошо, дальше. Дальше що? Ну того Каїна теж хтось вже був. Хто? Жінка ще. А де вона взялась? Син женився, у його діти були. Женився на ком? Ну на ком женився? Ну якось, я знаю, святой чи що. На якій святой? А я не знаю, де що взять. Якщо не те, не те, те запрет, то свої, а тоді кого? Ну от як тоді люди розмножались? Ну що, ти ніколи не задумалася о тому, як чоловічество пройшло? От ніколи не думала, жила. А чому же ти думала? А чого я буду думати, якщо я не знаю? Ну тобі не цікаво було, откуда взявся чоловік? Думай, скільки хочеш. Кусили яблуко, там щось за яблуко пишуть. Запретне. Мочоним, мочоним взяла. Мочоним внеся, ну кисленько взяла. Мама, а зачем ти їш? Ну чо, не взяла. Ну, далі що? Ну і забеременів той, хто з'їв. Або кажуть, настане такий день, що мертві повиходять. Повиходять, що костомами, осями трусить. Будеш, якщо на здоров'я не будеш, так я з'їм за твоє здоров'я.
Що, Іра не дзвонила? Кого мило? Іра не дзвонила. Ну диви, що ти делаєш. Ну що ти зробив? Ненормально. Ну хто так відкриває? Ну що це ти зробив? Як ото зонтик. А ну дай. Ну що, а ну дай. Делай назад. Воно повністю так, як розкриється. Це як часи, він може. Він більший, як часи. Такий ненормальний. Його в театр можна брати. Ну, ну, чого я так хотів розкрити, ти ж бачиш, що? Та що розкрити? Зділай так, як було. Та як я тобі зділаю, сама? Як хочеш. Як ну, ума хватило так зділати. Ну, як я тобі зділаю? Як хочеш. Ну, сламалося. Порвав нахер усе, та й все. Ну, що це за... Ну, так сиди машина. Такий красивий, бачиш, пари танцюють. З цієї сторони треба отак, отак, до зрителів біжати, отак. Ну, такий красивий, я тут взяв, поламав. Ну, ненормально.